питання, тому що бачення залежить від законодавства. Яке законодавство буде діяти, які будуть вимоги законодавства, в такому випадку можна казати, що краще, що гірше. Ну, моє особисте бачення, це моє особисте бачення, але що стосується, скажімо так, я не працював в комунальних підприємствах. Я працював з приватними інвесторами, тобто я розумію там, ви маєте розуміти, і переваги праці з приватним інвестором, я думаю, хто там працює на приватника чи працював, розуміє, швидкість прийняття рішення, переконання в доцільності того чи іншого рішення, розглядання саме ніяких ані політичних, а чисто економічних показників. Тобто в цьому є однозначна перевага. Я вам про то кажу, що так. Ви маєте знати умови конкурсу. В будь-якому випадку ТЕЦ буде як мінімум 5 років, не може бути змінена форма діяльності. Тобто вона має і виробляти електричну енергію, і постачати теплову енергію громаді міста. Мінімум 5 років. Ну, взагалі, може цей термін буде за там, за згодою продовжений, наприклад, чи зразу оговорений там 15 років, таке так само може бути. Але зараз я просто знаю, що там 5 років. І тому буде це приватний інвестор, чи буде це місто, все одно 5 років мінімум ТЕЦ має буде працювати в тому, чим воно займається. Друге питання, що стосується міста, ну, ви ж живете в Миколаєві, ви ж бачите, як важко прийняти те чи інше питання, вирішити ту чи іншу проблему. Вони всі переходять не з економічної, а в політичну площину. І з позитиву тільки ну, дві речі міг би я назвати. Позитив в тому, що зацікавленість в... Ну, наприклад, в якихось рішеннях, які можуть бути якраз дійсно політичними. Ну, наприклад, поміняти терміново на московський, наприклад, там всі труби. Добре. Але проблема більше, наприклад, на пограничній. Іде в першу чергу міняти. Якщо політично, то на московський. Якщо економічно, то на пограничній. І це, такі питання будуть проблемними, якщо це буде комунальна власність. Другий момент, якщо приватний інвестор, він вкладає надовго і очікує якісь результати, так? І розглядає надовго, на перспективи. Комунальне підприємство, ТЕЦ в комунальному підприємстві, так чи інакше, я не кажу нічого поганого, просто ми всі розуміємо, так чи інакше буде підпорядковано і буде розглядати питання сьогодення в місті. Сьогодні треба так, добре, завтра треба так, добре, а після-післязавтра може ніхто і не розглядати. Тому є і там недоліки, і там недоліки, але все ж таки. Самостійно вирішить, тобто депутати приймуть рішення, що вони приймають ТЕЦ. Після того буде фонд держмайна розглядати їх питання чи не розглядати. Зараз питання передачі ТЕЦ у комунальну власність не розглядається в зв'язку з тим, що нема політичної волі цього депутатського корпусу.